У Росії поліція побила та затримала відомого в Російській Федерації воєнкора Єгора Гузенка з позивним 13. Як пишуть російські ЗМІ, це сталося у Ставропольському краї, де живе його родина. Фанат режиму воював в Україні протягом 14-15 років, а у 22-му році знову вирушив на війну. У соцмережах пишуть, що він вбивав українців на Херсонському напрямку. За офіційною версією, його затримали через те, що він перебував у федеральному розшуку через бійку в Санкт-Петербурзі і дебош у поліції. Проте раніше в своєму телеграм-каналі він підтримував заколот Пригожина, а ще нещодавно розповів про жахливу ситуацію у росіян з боєприпасами на фронті.